Добрий вечір. В ефірі підсумковий випуск новин за п'ятницю 20 квітня. У студії працює Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. Міський голова Олександр Сінкевич вперше за період відсутності на посаді зустрівся з членами експертно-громадської ради, щоб обговорити актуальні питання життєдіяльності міста. На свій ювілей миколаївська місткиня Юлія Гухєва подарувала шанувальникам своєї творчості персональну виставку. Подивитися картини можна у виставковому залі будинку художника. Ветерани АТО мірялися силами у всеукраїнському футбольному турнірі, один з етапів якого проходить у Миколаєві. Члени експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міськради, зустрілися із міським головою Олександром Сінкевичем, аби відновити діалог із владою. Формат такої співпраці із міською владою вже існував, та після імпічменту Олександра Сінкевича призупинився. Як зазначив голова експертно-громадської ради Артем Ващеленко, відмінність полягає в тому, що експертна рада не тільки вказує на проблему, а й одразу пропонує шляхи вирішення. Ми хотіли б цей формат відновити, щоб ті зустрічі, які у нас регулярно відбувалися, з такою регулярністю і були далі. Олександре Федоровичу, ми хочемо, щоб ви могли взяти цю роботу на озброєння. І ці проекти стали, скажімо так, же реальністю в місті Миколаєві. Я завжди вважав, що крім того, щоб критикувати, завжди потрібно пропонувати. А ви мало того, що пропонуєте, ви ще й робите. Що означає, це те, як ми з вами домовлялися про формат підготовки документів у вигляді доручень, які будуть виходити. Будуть ходити у цих стінах не як пропозиції незрозумілі, а як реальні заклики до дії. Учасники заходу намагались проаналізувати, чому за 2 роки існування експертно-громадської ради результати, як такі, відсутні. Рік тому ми підписали 10 доручень. Знаєте, скільки виконано? Одне, тільки одне виконано. Причини які? Або доручення апарат не сприймає, або вони не контролюються. Тобто на сьогоднішній день ми живемо просто в виконкомі, але не можемо нічого реалізувати. Сьогодні члени експертно-громадської ради вже передали перші пропозиції проєктів особисто в руки міському голові. Олександр Сінкевич, в свою чергу, пообіцяв скерувати їх до юридичного департаменту та почати роботу над ними. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Скляний будинок, підсвічені клумби та новітні будівельні матеріали. У Миколаєві презентували проєкт скверу меморіалу національних товариств. Його планують розбити на вулиці Садовій, між проспектом Центральним та вулицею Севастопольською. Розробив проєкт студент Харківського національного університету будівництва та архітектури Кирило Хіврич. Сам хлопець родом з Миколаєва. Каже, над розробкою дизайну скверу працював близько року. Власне, суспільний простір, який стоїть якби комплексом ось. Все для проведення часу людей, власне, лавки. І там також присутній меморіал, але не в класичному розумінні, а у більш інноваційному, в якому я уявляю. А саме скляний куб, всередині якого планують розмістити макети зброї часів Другої світової. Остаточна вартість проєкту поки що невідома, але ініціатори благоустрою цієї ділянки кажуть, що кошторис вже складає понад 1 мільйон гривень. Миколаїв у нас один із толерантніших та багатонаціональних міст України. Тому ідея до нас прийшла дуже швидко, та дякувати Богу нас підтримав Київ. Дуже багато суспільних організацій, також представники національних товариств. Виділено нам на все це чималу суму коштів. Хочу підкреслити, що даний проєкт буде побудований без якихось бюджетних коштів платників податків. Як повідомили розробники проєкту, основна частина скверу меморіалу буде виконана з бетону. Інші елементи будуть виготовлені виключно з антивандальних матеріалів, які стійкі до різних погодних умов. Після презентації присутні мали змогу внести свої корективи в проєкт та отримати відповіді на запитання, що їх цікавлять. В принципі, це місце для спілкування, ну як я зрозумів. Для спілкування це. Не місце для тих, для якихось там мітингів. Я не розумію, ми не можемо змішати все разом. І ідея архітектора була просто як об'єднуючий майданчик для національностей. Я так зрозумів. І задумка архітектора була, це просто як об'єднуюча площадка для національностей. Я правильно зрозумів? Після того, як проєкт остаточно узгодять, закласти перший елемент скверу меморіалу планують до Днів Європи, які почнуться з 19 травня. Будівництво планують завершити за рік. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині відтепер є повне зібрання даних про релігійні організації області періоду незалежності України. Сьогодні відбулася презентація книги з назвою «Поліконфесійна Миколаївщина. Стан та розвиток релігійних організацій у 1991-2016 роках». Над книгою близько року працювали два автори – начальник та спеціаліст управління культури, національності та релігії, приурочене видання до 26-ї річниці незалежності України. Від проголошення незалежності до нині ситуація змінилась кардинально. Якщо наприкінці 80-х років конфесійна мапа області складала з 4 конфесій і близько 70 громад, то вже зараз конфесій біля 3 десятків, а громад і того більше – 7 сотень. Це дав закон, який дає право на віросповідання народу. Все. Закон дав таке, і воно розвивається, бо до цього тоталітарний режим давав одне – немає церкви, це опіум для народу. Автори використовували матеріали не тільки з бібліотек та архівів, а й безпосередньо спілкувалися з представниками конфесії Миколаївщини. Серед них – греко-католики, яких в місті налічується 300 вірян і близько 6 тисяч на території всій області. Мені приємно, що влада чи представники влади тих чи інших організацій йдуть на контакт. Вони дають запрошення, вони цікавляться. А церква, я думаю, що кожна конфесія, а ми в тому числі, радо відгукуємося і готові до співпраці. Найпоширеніша релігійна течія в Україні та на Миколаївщині, зокрема, православ'я. Але крім цього є і інші, скажімо, сповідання, які теж заслуговують поваги, і тому якби ця книга малює загальну картину, скажімо, тих віросповідань, які сповідують різні релігійні меншини. Довідник вийшов накладом 300 примірників. Частину передадуть до бібліотечних фондів Миколаївщини та подарують представникам релігійних конфесій. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жіночі образи, пейзажі та натюрморти мали змогу побачити сьогодні миколаївці у будинку художника. Виставка відкрилася з нагоди ювілею художниці Юлії Гур'євої. Подивитися на полотна місткині прийшли рідні, колеги та друзі. Юлія Гур'єва відзначила 50-річний ювілей. Більшу частину свого життя жінка присвятила мистецтву. Вагомий вплив на її творчий шлях, за словами мисткині, зробили батьки – художники Тетяна та Валерій Купцової. На виставці Юлія Валеріївна представила 66 робіт. Тематика різна. Тому що я на цій виставці підібрала невелику ретроспективу і виклала тільки живопис. Не виставляла графіку, не виставляла малюнки, тільки живопис. І тут роботи з 87-го року по 2018-й. Тобто великий період охоплює. У творчої мами – творчі діти. 18-річна Кіра Гур'єва також обрала шлях художника. Навчається на спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Без фарби та пензля не уявляє свого життя. Це можливість вільно висловити всі якісь емоції або почуття, які складно буває висловити при розмові. Це діалог художника з його картиною. Він через неї висловлює свої думки і свій душевний стан. Більш ніж 40 років знайомий з Юлією художник Юрій Гуменний. Пам'ятає її ще школяркою, каже, бачив, як змінювався її стиль. Вважає роботи витонченими. Дуже багато Юля зробила персональних виставок. І мені навіть кажеться, що і музею Кібрика вона робила виставку персональну. От. І це в неї теж така юбілейна виставка. Виставка прекрасна, світла, добра. Чимало теплих слів лунало від близьких художниці під час відкриття виставки. Були відзнаки та подарунки. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. У селі Михайлівка Новоодеського району сталася пожежа у житловому будинку. Те, що з будівлі йде дим, помітили місцеві школярі. Вони ж допомогли господарям винести речі на вулицю. Очевидці повідомили рятувальників, що горить одноповерховий будинок на вулиці Хомченка. Підлітки до прибуття пожежних пильнували 4 дітей, які мешкали у будинку. За цей час полум'я охопило дах споруди. Сніг
пожар. Виникла пожежа у житловому будинку. За попередньою причиною – закорочення електропроводки. У приміщенні, за попередніми даними, знаходилися діти. На момент прибуття дітей вивели сусіди. До гасіння пожежі залучили одну машину та 5 чоловік особового складу. Крім того, медики надали першу допомогу господарці будинку, який стало ЗВЕ. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На території військового полігону «Широкий лан» поранено бійця. Причина – вибух, що стався у наметі. Інцидент стався ввечері, коли бійці розпалили піч. За деякий час буржуйка вибухнула. У прес-службі бригади впевнені – вибух стався через ненадійність іскрогасника. Військовослужбовець, якому уламками поранила обидві ноги, наразі перебуває у госпіталі. Це був компресійний вибух, тобто розширення було дуже сильне. І стінки цієї іскрозгашувальної системи, вони не витримали і розірвалися. Зараз зроблена операція, він загрози ніякої ні життю, ні здоров'ю його немає. Він незабаром стане знов до строю. Тривають заходи 16-ї виставки «Миколаївська книга». У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір вшанування під назвою «Герої назавжди», під час якого було презентовано збірку «Дороги війни». До неї увійшли нариси про воїнів, загиблих на Сході, спогади наших земляків. Над книгою працювало 35 авторів. Один з авторів збірки Олексій Пайкін – колишній офіцер 79-ї десантно-штурмової бригади. Брав участь у захисті Донецького аеропорту. Я артилерист. У самому аеропорту не був, але бачив у бінокль термінал, по якому ми, допомагаючи нашим бійцям, вели вогонь як артилеристи. Одразу після демобілізації взявся писати. Автора знайшов редактор обласного центру пошукових досліджень. До того часу, після демобілізації, я почав писати оповідання для своїх хлопців, з якими служив, щоб не забувати хронологію і все інше. У мене якраз було оповідання, присвячене тому дню, коли загинули два хлопці. Кілька оповідань Олексія Пайкіна були надруковані у збірці «Миттєвості війни». Її презентували минулого року також під час виставки «Миколаївська книга». Нинішнього року редакційна колегія представила другу книгу «Дороги війни». Тут потрібен підхід буквально до кожної людини. Людина, яка пройшла через кров, смерть близьких, побратимів. Їй дуже важко повертатись до тих подій. Серед учасників вечора були і військовослужбовці Миколаївського гарнізону. Ми, перш за все, дуже вдячні для того, що громадськість Миколаївщини приділяє увагу нашій бригаді та воїнам, тому що в нашому місті дуже багато воїнських частей, тому ми, як захисники, як громадяни, виконуємо, перш за все, громадський долг. Актори студентського театру «Світанок» представили літературно-музичну композицію. Глядачі також слухали пісні у виконанні учасників АТО, подивилися сюжет про вчителя-кіборга Сергія Гусіді. Мені дуже хочеться, щоб ті люди, про яких, з якими ми сьогодні будемо говорити, щоб вони були, ну, знаєте, не вкритими бронзою, а показати, що вони такі самі, як ми. Наразі редакційна колегія готує до друку третю книгу, присвячену загиблим в АТО. Тетяна Філіпова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. З сектору бойових дій на футбольне поле. Миколаїв приймає регіональний етап відкритого чемпіонату України героїв АТО-2018. Учасниками південної групи стали 11 команд, які представляють різні силові відомства та підрозділи. Воїнам, які побували на війні, нелегко жити з тим, що бачили. Самі військові розповідають, футбол відволікає, допомагає розслабитися, сприяє зміцненню бойового товариства. Це велика реабілітація особового складу. От, хлопці віддихають, працюють. Це дуже велика подія. І благодаря тому, що він... І завдяки тому, що він бачить тих самих хлопців, з якими він воював, але зараз він вже бачить на футбольному полі, йому набагато простіше адаптуватися до мирного життя, соціалізуватися. Це класно, це працює, це показує, що такі чемпіонати треба проводити і як можна частіше. Подібні турніри проводять з 2016 року, але цього разу регламент змагань змінився.
До участі долучили і військових, які ще не проходили службу у зоні бойових дій. Між собою змагатиметься 9 команд з Миколаївщини, ще 2 з Одещини та Кропивницького. Президент обласної федерації футболу каже, приймати регіональний турнір – велика відповідальність. Втім, жодних складнощів з організаційними питаннями не виникло. Для нас це звичайне діло. Для нас це звичайна справа, тому що ми постійно організовуємо змагання. Але тим не менш, звичайно, своя специфіка є. І ми раді, що всі військові частини відгукнулися на пропозицію. Є команди, є бажаючі грати. Для нас немає нічого складного. Регіональна частина чемпіонату триватиме до початку жовтня. Найкращі 3 команди зіграють у фінальній частині, яку прийматиме Київ. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Програму «Телевізійні новини Миколаївщини» завершено. Бажаю вам приємних вихідних. На все добре.